На продовження інформаційного блоку у нас актуальне інтерв'ю і друга частина нашої розмови із головою Дніпропетровської облдержадміністрації Олександром Бондаренко. Першу частину нашого інтерв'ю шукайте у соціальних мережах. Сьогодні продовження. Доброго вечора нашому гостю. Цьогоріч маємо таку нову болючу тему для нас, для всіх нову. Це коронавірус. І дуже багато зупинилося в зв'язку із приходом цієї теми до нас. Ніхто не очікував. Давайте про це. Як взагалі ви оцінюєте ситуацію з коронавірусом? Карантин, позначилися на бюджеті, зупинилось щось, я не знаю, додалося вам багато проблем. Як ви оціните? Абсолютно. COVID-19 вніс великі корективи в роботу. Він забрав більше 3 місяців, я вважаю, продуктивного часу на організацію процесів. Але все рівно, як би складно не було, я всі процеси, так і проекти вам кажу, ми в активному русі, ми їх робимо. Ми не зупинили жодного проекту. От я дивлюся, у нас там 25 основних проєктів, там від культури і освіти, і соціального життя до будівництва. Ми жодного не зупинили, хоча трошки притримали, може так, да, сказати. Значить, що змінилося під час ковіду? Звичайно, ми зробили резервний фонд якраз на медичні цілі. Тобто ми зняли десь 20% капітальних видатків з освіти, з культури, з будівництва. І у нас першочергово було в проєкті будівництва 100+, десь 125 об'єктів, зараз просто 100. 100 – це дійсно реальна цифра, чи так ви так? Реально приблизно. 100. Реально 100, да, не більше, не У мене є перелік, я кожного дня дивлюся, як ми в термінах встигаємо. Там, ці у вересні, чи у жовтні, ці у листопаді. Так, можливо, якісь терміни посунулися на місяць чи два якраз через ковід, тому що фінансування ми притримували, тому що ми не знали, а скільки треба витрачати на маски, так, на ШВЛ. А зараз можете віддавати вже? А зараз ми можемо вже планувати ці гроші, залишки на вересень і осінь. А спалах? Друга хвиля прогнозують. Так, ми теж про це думаємо, плануємо, і ще у нас є залишки в резервному фонді. Але що можна, як економіст, я можу сказати, що, звичайно, по Україні, по всіх областях і містах вдарив ковід економічно, тобто надходження до місцевих бюджетів знизилися. Від 5% до 25%, залежно від структури податків. І це за рахунок того, що податки там відміняли якісь? Ні. Ні, це за рахунок того, що знизилася економічна активність підприємств, знизився експорт, знизилася попит з боку населення України, угу, тобто менше продажів, менше виробництва, менше закупівель. Так. А ось, і, звичайно, це відчули всі. От я з мерами розмовляю, з колегами, головами ОДА, у всіх зниження. І друге, від чого це залежить, це від спеціалізації області. Наприклад, ми металургійна область, да, там здебільшого промислова така важка промисловість, по нас сильніше вдарило. Наприклад, там Львівська область, у них менше промисловості важкої. В них інші сегменти економіки. Там трошки менші були падіння. Там туризм за Ну, там є і легка промисловість, і телекомунікаційні виробництва, там трошки по-іншому відобразилося. Тому економічно, звичайно, так це нас відтягло на 3-4 місяці назад, цей ковід. І ми, звичайно, займалися, я, мабуть, 70% свого часу тільки медициною займався у лютому, березні, квітні, тільки на початку травня трошки почали ми дивитися по інших проєктах, наганяти темпи. Ось наш форум, Дніпро Економік Форум, який ми там з великою помпою мали відкрити у квітні, запросив я туди пів Кабміну і президента, і всіх, і там 30 країн світу мали брати участь. Відмінили, перенесли на там, поки що це кінець жовтня, початок листопада. Ще дати нема, тому що, ви знаєте, тільки що Кабмін дату на 31 серпня перевів по адаптивному карантину. Продовжив до 31 серпня. Ну, тривожна статистика. Спалах дійсно є зараз? Є збільшення кількості? Чи це за рахунок того, що більше тестів роблять?
Так, абсолютно. Ми в нашій області почали в нашій області робити більше тестів в рази. Якщо ми, я пам'ятаю, там у квітні робили в день, може, 300 тестів, максимум 400. У нас ще там тільки дві працювали лабораторії з ПЛР-тестуванням. Сьогодні ми робимо на день 3000 тестів. І це без супернавантажень. Тобто ми в 10 разів збільшили ємність наших тестувань і більше лабораторій почало робити. Так, звичайно, це не тільки ПЛР-тестування, а й ІФА, ІХЛА, це різні типи тестування. Але, по-перше, наші медики стали більш досвідченими, лабораторії вже знають, як швидко і оперативно робити. І статистика, якщо ми кажемо, що ми більше людей тестуємо, звичайно, ймовірність визначення ковід-позитивної особи стала більше. Якщо говорити про останні дні, коли у нас було 25 випадків, 35 ось нещодавно, це ми говоримо про локальні ситуації, коли люди чи організації не додержуються правил карантину, а саме гуляють у ресторанах великими компаніями, там 50 плюс осіб. Була така ситуація, і там сталося таке масове захворювання. Дві людини спочатку виявили, потім ми перевірили всіх контактних осіб, ще 5 знайшли, а потім ще контактних осіб. Тобто ми постійно разом з поліцією робимо епідеміологічне розслідування і виявляємо нових позитивних. Так, більшість з них безсимптомні. Це дуже добре, тому що хвороба проходить і у легкому стані. Але недодержання правил карантину призводить до таких спалахів. Це просто дисципліна. А взагалі, як у малих містах і селах? У селах там складніше людей відслідковувати чи впроваджувати? Легше. Як? Додержуються краще, ніж у містах? Ви знаєте, особливість ковіду така, що чим більше щільність населення, це доведено на нашій навіть статистиці Дніпропетровської області, тим більше ймовірність захворюваності. Тобто, якщо це село, де живе 300 осіб, там захворіти складніше, ніж у місті Дніпро, де проживає більше мільйона осіб. Тобто, щільність населення і кількість контактів напряму, прямо пропорційно впливає на розповсюдження ковіду. Тому ми бачимо, що за нашою статистикою у Дніпропетровській області, у Дніпрі 50% всіх ковідних випадків, і у Кривому Розі десь 30-35% всіх ковідних випадків. Це два найбільших міста. Третє місто – Кам'янське. Ну, тобто, абсолютно за кількістю населення. За кількістю населення. Да. Так. Давайте про екологію. Там час у нас дуже швидко біжить зараз. Екологія. Я тут нещодавно, буквально на вихідних, рухалася Старим мостом. Ну, дуже такі яскраві труби з таким серйозним димком. Запрацювали підприємства. Чи є у вас контакт і є діалог із підприємствами, які є основними забруднювачами у Дніпровському регіоні? Як ви на них впливаєте? Так, екологія є одним з трьох моїх пріоритетів по взагалі програмі розвитку регіону. І ми бачимо це в рамках нашої обласної програми екологічної безпеки. Ми поставили собі амбіційну мету знизити валові викиди у повітря більше, ніж на 10% в цьому році, порівняно з 19-м. Це дуже амбіційна мета, тому що постійно цим займалися там 5 років, за 5 років могли знизити на 5%, а ми за рік хочемо на 10. Ну, тобто це така амбіційна мета. І тут, звичайно, без комунікації з топ-менеджментом, з власниками бізнесу, ніяк цієї мети не добитися. Тому що ми робимо? Ми проводимо перемовини один на один з кожним підприємством. По кожному підприємству є чіткий план, які фільтри додаткові чи модернізацію вони роблять, щоб наша, по першу чергу, металургія ставала зеленою металургією. Це дуже коштовна справа. Перетворити чорну металургію на зелену. Тобто, щоб вона була екологічна. Що там яскраво такий коричневий дим іде. Де там? Там. От рухалися мостом старим у напрямку до правого берегу. І там оцей промисловий район від річпорту до Червоного каменю. Він весь Саме сьогодні ми презентували унікальну машину. Це пересувна екологічна лабораторія. Вона єдина в Україні такого рівня машина, яка вимірює 22 параметри повітря онлайн, фіксує і є референс лабораторії, тобто дуже точна
і її результати можна, ну, Міністерство екології буде сприймати як офіційні документи і докази. Значить, відправимо цю машину у цей район. Ми зараз якраз графік роботи цієї пересувної станції. Це машина, яка важить 5 тонн, і там є дуже багато всілякої апаратури, щоб вони перевірили цей район. Я скажу своїм колегам. Значить, тут у нас є проєкт онлайн-моніторинг повітря, який ми хочемо презентувати наприкінці вересня, де всі датчики і пересувних екологічних станцій, і стаціонарних, у нас більше 12 таких пунктів по області, і датчики з промислових підприємств, наприклад, ГЗК чи там провідних наших промислових підприємств, які забруднювачів, да, ми підключимо до цієї платформи онлайн. Тобто ми будемо з вами бачити, де в якому районі чи регіоні нашої області є найбільша кількість забруднень і не можна виходити на вулиці, наприклад, тому що є ризики до дихання. Значить, що далі? Тобто перша стадія це проаналізувати, зафіксувати. Далі це робота екологічної інспекції, яка буде користуватися цим інструментом і має виїжджати на місця і вже працювати з підприємствами-порушниками і їх штрафувати і відповідні законодавством норми і санкції впливати. Ось ця зв'язка має працювати. Зараз я не можу сказати, що вона працює, ця зв'язка. Тобто ми перше хочемо надати інструмент від облдержадміністрації, далі цим інструментом має користуватися екоінспекція як орган, який впливає на це. Значить, це що стосується повітря, що стосується річок і води. У нас є окрема програма по знищенню незаконних дамб. От якраз сьогодні ми говорили із правоохоронцями, із екологічними експертами, що наші річки, наприклад, Самара і Оріль, є, вони страждають, в них малий обсяг води в руслі через те, що дуже багато незаконних дамб. По різних причинах, чи там якісь рибалки це роблять, чи зариблюють, да? Чи якісь, може, аграрії для себе воду збирають. Абсолютно різні причини, але вони незаконні. Тобто ми будемо зараз провадити цю кампанію по знищенню незаконних дамб і збільшенню потужності і пропускної здатності, да, цих річок. Це дуже важливо для нашої екосистеми водневої. І друга програма до цієї ж онлайн платформи, де буде карта Дніпропетровської області, ми підключимо і датчики води, тобто не тільки повітря можна буде забруднення дивитися, а й воду, і знов таки та ж сама Держекоінспекція має реагувати, виїжджати на місця і накладати відповідні санкції. Тобто це такий технологічний підхід, як вирішувати ці проблеми. А давайте торкнемося такої теми, трошки я вже там намагалася спитати, скільки ви вже на посаді? Ну, майже рік. Майже рік. А я пам'ятаю, ви були у цій студії десь там після призначення. Я питала у вас на початку, які стосунки склалися у вас із місцевою владою зараз? Я маю на увазі Дніпро зараз. Із місцевою владою змінилося щось за цей час? На краще, на гірше? Я не знаю. Як ви відчуваєте зараз? Я відчуваю, що ситуація постійно змінюється, і стосунки у мене робочі, можна так сказати, якщо ви про місто Дніпро. Ось сьогодні у мене також був селектор, наприклад, по опалювальному сезону. Керівництво теж міста, там, яке відповідає за інфраструктуру, також у мене завжди всі збираються, ми обговорюємо абсолютно там, на професійному рівні всі робочі питання. Тобто тут, що стосується роботи і професійних задач, які я маю контролювати як очільник області, по соціальних питаннях, по виплатах, та, по ветеранським, по інфраструктурним, опалення, ковід. Це тема, яка постійно мене спонукала спілкуватися з мерами міст, зі всіма, з ОТГ, з районами, постійно в контакті. Що стосується як позаробочих стосунків, і я вважаю, що тут впливає ситуація місцевих виборів. Тому що ми знаємо, що там скільки 3 місяці залишилось так до місцевих виборів. Це вносить певні такі суб'єктивізми, атмосферу і дисбаланси у
оцінку діяльності тих чи інших людей. Я від цього відштовхуюсь, тому що мені головне забезпечити населення і наших мешканців, і міста Дніпра якісними сервісами і комфортним життям. Це є задача влади будь-якого рівня. І мера, і голови ОТГ, і голови облдержадміністрації. Тому все, що стосується роботи, всі мери виконують, і ми разом спілкуємося і координуємо наші зусилля. По медицині, по соціалці, по благоустрою. Звичайно, якісь речі мені можуть подобатися, але не подобатися, але це вже якось поза роботою, можна так сказати. Ну, наприклад, щодо місцевих виборів, ваші особисті симпатії, вони співпадають із генеральною лінією? Ви будете підтримувати, наприклад, тих, хто, кого запропонує центральна влада, чи співпадають ваші особисті симпатії із... Запропонують куди? Запропонують на лідерів, там, на міських голів, на лідерів інших ланів. Коли запропонують, тоді я буду визначатись. Вже є якісь кандидатури зараз, які вже звучать. Коли запропонують офіційно, є ж у нас і обласні організації, міські, центральні, тоді я вже буду визначатися як громадянин. Я тоді, можете мене спитати, як громадянина. Ну, я розумію, що ви зараз не будете відповідати на питання, кого підтримувати. Це зрозуміло. Ще не можна робити таких висновків. Але як ви оцінюєте, буде напружений процес, наприклад, у Дніпрі виборів? Я думаю, що так, тому що пройшло 5 років, і людям треба визначатися. І я просто роблю рекомендації завжди дивитися, що було, а що стало. От при оцінці, от у мене ви питаєте, скільки ви на посаді, майже рік. От треба дивитися по факту, що було, а що стало. Як ситуація змінилася у благоустрої, у культурному житті, у якісь освітні реформи. Те ж саме на будь-якому рівні, чи на рівні ОТГ, чи на рівні міста. От що було там 5 років назад. А що стало? Що змінилося на краще? От якщо дивитися по факту, тоді дуже легко оцінювати і визначатися. От ця така рекомендація, я думаю, всі мають таку аналітику робити. А взагалі за цей час образ регіону нашого, ви приїхали до нашого регіону з іншого, він змінився якось? Чи став Дніпровський регіон рідним для вас, можливо, ближчим, ніж був. Як змінився образ у вашій уяві? Звичайно, став рідним, тому якщо мене зараз питають, які у вас рідне місто, я кажу, у мене 3 рідних міста. Це Дніпро, Київ і Харків. Для мене 3 рідних міста. Ну, це насправді є так. Тому образ і там імідж, репутація регіону, вона змінюється від людей, в першу чергу. І я вважаю, що зараз моя якраз місія об'єднати таку сильну команду сильних людей, лідерів, які будуть дійсно своїми діями і результатами своїх компаній, організацій, громадських ініціатив змінювати репутацію регіону на краще, щоб Дніпропетровщина стала таким осередком творчих, підприємливих людей, людей, які можуть творити зміни, які можуть розвивати бізнес сучасний. І якраз я займаюся тим, що підтягую і забезпечую умови. Тобто для цих людей ми даємо майданчик, по суті, а далі вже люди, лідери справжні, вони роблять щось, да, вони створюють. Да, і моя задача якраз перетворити імідж суто промислового регіону на регіон з креативною економікою, регіон з великою доданою вартістю. Для цього ми багато говоримо про космос, для цього ми багато говоримо про IT, для цього ми багато говоримо про агропереробку. І якраз наша задача, щоб Дніпропетровська область стала осередком виробництва індустріальних парків з великою доданою вартістю в економіці і експортно орієнтованою, звичайно, тому що це запорука стабільного економічного розвитку. Тому образ регіону буде змінюватися.
Зараз ми розвиваємо програму туристичних магнітів. У нас насправді багато чого цікаво є подивитися. І історичні пам'ятки, і розважальні, і духовні, релігійні. Нас подивитися дуже багато, але визначити це, ну, ви знаєте, я знайома з цією темою дуже давно, і кожна обласна влада, вона розвиває, так би мовити, цю тему, але далі не йде. Визначили, на папері написали, можливо, я чула, що буде мапа туристична там з якимись там об'єктами. Так. Це правильно, але зв'язку із місцевим підприємцем, там, наприклад, який може розвивати, його якось не відбувається. Або відбувається дуже повільно. Я вам більше скажу, наступного тижня ми маємо вже цю мапу презентувати. Вона буде і фізична, паперова, і віртуальна. Можна буде екскурсію віртуально зробити через комп'ютер. І ми цей зв'язок з підприємцями локальними якраз робимо, тому що вже на карті будуть позначені приватні комплекси розважальні, які можна подивитися, окрім там офіційних історичних пам'яток. Тобто ми вже цей зв'язок зробили мінімальний, тобто на місцевому рівні. Далі ми знов-таки пропонуємо майданчик, це як туристичні об'єкти. Пропонуйте свої сервіси, будуйте кафе, робіть якийсь мінімальний благоустрій, і ви поруч з цим туристичним магнітом можете за власні кошти зробити економічний благоустрій цієї громади. За кошти місцевих громад. За кошти, якщо це кафе, ну це не має бути місцева громада, ну, я це розумію, має бути кафе, бізнесмен чи там підприємець. Інфраструктурні об'єкти. А благоустрій, ми говоримо з місцевими громадами, щоб вони робили, ну перепрошую, туалети, місця для паркування, мусорки, куди сміття збирати. Так, громада має мати гроші для цього, аби розвивати. І якраз реформа децентралізації дозволяє їм мати ці гроші. Тобто, якщо ми говоримо про наповнення бюджетів, громади ОТГ менше всього постраждали від COVID-19. Це відповідально говорю, тому що я бачу всі бюджети міст, включаючи Дніпро і Кривого Рогу, області, ОТГ. ОТГ постраждали найменше. В них є невеличкий, але ресурс задля маленького благоустрою свого туристичного магніту. Так. І поруч мають виникати у ці маленькі підприємства, там 3-4 особи, кафе чи якась крамничка, але це теж робочі місця і податки. Так і має створюватися регіональна економіка. Ну, перш за все, будемо чекати на дороги, бо до того магніту токівських водоспадів неможливо дістатися, бо там дороги нема нормальної, як туди їздити. І теж наша задача відновити ці дороги завдяки, в тому числі, кредитним програмам, тому що ресурс дуже великий, необхідний на такі програми, і Укравтодор, обласна влада то якраз співпрацює для цього. Так, вільного часу у вас багато? Зовсім немає, ні. Зовсім немає. Хотіла спитати, як ви його проводите, а у вас його немає. Немає. Я вам кажу так, що настільки такий складний рік, це так бодро про все доповідаю, але роботи дуже багато, дуже відповідальна, вона складна. І оці всі проекти тримати на плаву при такому складному економічному становищі – це дуже складно насправді. І тому ми працюємо з командою дуже багато. Я виходжу з роботи кожного дня там після 8-ї години вечора, часто після 9-ї, вдома о 10-й. Тобто мене ніхто вдома не бачить. І, ну, поки що в такому режимі. Ми маємо цей рік складний в такому режимі дожити, зробити максимум корисних соціальних проєктів, доріг побудувати, щоб можна було доїхати до туристичних магнітів. Так, відпочивати. І потім вже під Новий рік, може, трошки можна буде відпочити. Поки що такий режим. У нас така традиція, я не знаю, мені здається, там десь з радянських часів вона виникла, там всі обласні керівники завжди підтримували якийсь вид спорту, наприклад. Чи не продовжуєте ви таку традицію? Ну, особисто я хочу все-таки продовжувати плавати. Ну, вона непогана. Тому що це мій вид спорту. Я люблю плавати, там, волейбол грати, теніс. Поки що майже нема часу на це, на жаль. Але щодо наших обласних спортивних заходів, у серпні місяці починається обласний кубок по футболу. Тобто всі наші районні команди, ОТГ-команди, будуть грати за цінні призи і за обласний кубок за ініціативою голови ОДА.
Ось, значить, ми організуємо всі-всі-всі моменти, тільки вони мають приїхати і зіграти. І як приз, це буде корисний приз, це ми побудуємо першій команді сучасну футбольну площадку, міні-стадіон, футбольний міні-стадіон. Тобто можна у футбол виграти собі в тій громаді, яка переможе. Тобто, якщо це, наприклад, Новоолександрівська ОТГ перемагає, ми там побудуємо сучасний міні-стадіон, щоб вони грали, тренувалися. Але і решта призів буде, ми зараз над цим працюємо. І, звичайно, наші легенди футбольні і спортсмени, відомі футболісти також будуть підтримувати цей кубок. Так, ну що, буду вас відпускати на сьогодні, бо часу немає і в нас його вже немає. Я сподіваюся, що буде більше часу і на відпочинок, і на те, щоб ви частіше приходили до цієї студії, бо бачите, як питань багато, довго запитувати і завжди не вистачає часу. Дякую за те, що прийшли і приходьте ще. До нових зустрічей. І я ще раз дякую нашому гостю. Голова Дніпропетровської облдержадміністрації Олександр Бондаренко був сьогодні у нашій студії. Я дякую вам за увагу. Залишайтеся на 9-му каналі. До побачення.